Мікашильський, вроді Львівська церква. Близько 10-ї години вечора. Йо-майо, все. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, що робиться? Тікайте всі! Та йо-майо. Назад! Назад! Куди вони біжуть? Йо-майо. Отставить назад! Тікай, тікай, тікай всі! Вийдіть звідти за територію! Бляха, муха, я Заганяйте всіх! Артур! Все, капец, короче, так? Чому? Сталик, забирайте за сукуп подати. Що ви там ходите? Та виходять за йорку папку, виходять. Не в середині там, да? Поможіть тянути там! Ай-яй-яй-яй-яй, йо-моє. Тікайте звідти! Тікайте! Вийшли! Сід! Бляха, тільки 20 виноситися, бляха, всі може. Чуєш, там сильно горить? Може, бляха, всіх пацанів придіватися, так його виносити, хоч вже винесе. Що ти вже винесе? Вже давно горить, так? Що там винесе? Ай-яй-яй-яй, в шоке. Вже безполезно, це дерево, воно вже 100 років стоїть, ти що, да, стільки ще, років старше. Ще закрити пустити. Ой-ой-ой-ой-ой, все. Ой, бляха, хоч нікого там не прибили, пожежники. Та вона гей збігла, я в шокі.